Українські повстанці, зв'язкова Сталін та НКВС в ролі чорта. Вертеп з такими персонажами показали сьогодні у Слов'янську. Привезли постановку члена молодіжного націоналістичного конгресу у складі місії «Вертеп на Сході». За словами менеджера організації Василя Пеньковича, на Донбасі повстанський вертеп показують уперше. У Слов'янській центральній бібліотеці різдвяний вертеп показує молодь з Тернополя. Боже милий, хлопи ножку подуріли. Голод, холод і руїна, а в них серці Україна. Серед персонажів цього вертепу немає пастушків та царів. Їх замінили на українських повстанців. Замість чорта НКВС – Сталін, Ірод. Із севера пошлю на ваші села. Орди, голодний генерал, вам лучше знать, сколько людей сторова, это сивопешних шакалов. А ви, как ви, ищите за морями союзників в борьбі з ворогами. Негативного персонажа, такого як Сталіна, просто висміюємо, десь показуємо його нікчемність, слабкість, коли він пробує відкупитися від смерті якимись матеріальними речами, а дух добра, душі людської перемагає. Сценарій повстанського вертепу учасники молодіжного національного конгресу написали у 2011 році. Організацію було придумано переробити сам вертеп на повстанський манір, оскільки так само, як відроджується Ісус Христос, народжується Ісус Христос, так само відроджується Україна. І народжується Україна, вивільняється із кайдан, з радянської окупації, помирає Сталін. Самими колядками для вертепу, те, що Богся рождає, Сталін злості вуса рве. Це є колядки повстанські, які були написані ще 100 років тому назад. І в цьому і є особливість цього вертепу, що він поєднує і сучасне, і християнське, і минуле наша повстанська історія. Радісне і свято! Народився Божий Син у бідній яскині. Принесе він добро всім і волю Україні. Від Карпат аж до Кубані українська коляда вирвалася із кайданів. Україна молода! У вертепі співають п'ятеро дівчат та семеро хлопців. Показують виставу третій рік поспіль на Донбасі, каже менеджер проєкту Василь Пенькович, уперше. Ми десь розуміємо, що, що Донецька область, що Луганська, вона постійно піддавалася там впливу Росії. От цей вплив був постійно таким методологічним, от, що це не відбулося раптово, а воно роками вкорінювалося. Отже, через телебачення, через різні джерела. От, і ми десь бачаємо собі таку місію, що Україну ми повинні будувати від Ужгорода до Луганська і Донецька. Відчуваємо, що зараз саме тут кується наше майбутнє. Гей, повстане скоро, війна Україна, радуйся, ой, радуйся. Завтра повстанський вертеп покажуть у Святогірську, потім у Костянтинівці та Лисичанську. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.